Привіт, друзі! А вас вітає Акокантера облонгіфоліа, тобто довголиста. Якби ви відчували цей прекрасний аромат цієї акокантери, який посилюється до вечора. Солодкий, такий, знаєте, навіть він не притерний і навіть, знаєте, якийсь парфумний. Плюс-мінус такого плана, я сюди поставив, ніби як змахлював до філодендронів і до інших дерев. До речі, це велика акокантера моя. Каще поки не цвіте, ну, дамо їй знижку на вік. А ось ця молода красунька вже розквітла. До речі, вона вже десь, напевно, місяць в мене квітне дуже довго, такими приємними, гарними милими квітами. Вони, до речі, кутрові, а це означає, що вони завжди пахучі, вони класні, але вони отруйні. Отруйні, якщо їх їсти. Тобто, якщо вас в вашій країні, в вашому місті, в вашій сім'ї, дай Бог, там кінець світу і нема чого їсти, крім акокантери, то краще її не їсти. А так, в принципі, дуже непогано смакує картопля, як мінімум. Да? Я дуже люблю картопельку. От акокантера, вона росте дуже повільно, дуже повільно. Щоб ви розуміли, у мене за рік вирос, ось буквально ці дві гілочки виросли. Да, ось ця, інша одна вона, плюс-мінус. А ні, ні. Вона, думаєте, що це таке не трапилося, просто Руслан її виніс на вулицю, іншу теплицю. Думаю, о, вона ж це ж ого, вона ж росте, хто знає, там в теплих країнах скрізь. Думаю, напевно, треба їй більше сонця. Пух! На тобі опекіло, це старе листя. Як бачимо, вже молоде листя не адаптувалося до того сонечка. І після того, як наш день став коротким, тобто вже десь з листопада, вона почала бутонити. До речі, вона мало в кого цвітеться, а акокантера, не знаю, в чому прикол, звісно. Навіть якщо брали від однієї рослини, в когось не цвіте, в когось не цвіте. Наприклад, моєї знайомої, неї теж саджанці від тієї самої акокантери, що й у мене, але в неї вона не цвіте. Загадка, не знаю, 21 століття, напевно, 22-го. Ось. Цвіте вона дуже, як кажуть так, щедро. Щедро. У мене є ще одна така сама рослина, я собі дубль залишив. І вона тільки починає роздуплятися, тобто я знаю, що в мене вся зима моя буде пронизана цим ароматом. Вона в мене стоїть ось там, до речі, моя новорічна ялинка. І котячий туалет. Томас. Томас. Хай робить, що хоче. Вона стоїть ось там. От. Так що всім привіт від моєї акокантери.